Клавдія Петрівна стала жертвою шахраїв після розкриття її доходів від двох концертів в Палаці спорту, а це біля 10,5 мільйонів гривень. Виконавиця в своєму інстаграм розповіла, що невідомі створили сторінку, яку назвали «Соломія». Шахраї від імені Клавдія Петрівна організували благодійний збір та збирають кошти нібито на допомогу військовим. «Знову фейкова сторінка збирає кошти від мого імені», – написала Соломія. «Мої любі, дуже прошу вас не вірити жодним сторінкам, окрім цієї, і також нікуди, крім офіційного збору, не переказувати кошти. До сторінки Соломія 1307 я не маю жодного відношення. Я з вами тут, і більше на жодній зі сторінок в інстаграм», – запевнила виконавиця. «Зараз у мене триває відкритий клавень збір на амуніцію для жінок-військових. Посилання на банку я залишила в першому коментарі. Буду вдячна за вашу підтримку. Конвертуємо злість у донати на перевірені збори», – написала Клавдія Петрівна.